Наступний тиждень для ужгородських школярів буде напруженим, адже з 21 травня розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. В місті найбільше зареєстрованих на іспит з української мови та літератури – 2669 осіб. На час проведення ЗНО в місті працюватиме 12 пунктів тестування. Щодо найбільш популярних предметів, то вони з року в рік майже не змінюються. Це перший раз буде працювати 12 пунктів. З минулого року ви працювали лише 9, а в цьому році додатково відкрито ще 3 нових пункти із-за того, що така велика кількість. Нові у нас будуть працювати на базі 3-ї школи, 2-ї школи і 10-ї. Після української мови та літератури – це історія України, потім математика, англійська мова і біологія. Це такі самі масові будуть ЗНО. І, як завжди, дуже мало зареєстровано на такі предмети, як географія, хімія, фізика. Там мало дітей. На пункт ЗНО учень повинен прибути з документом, що посвідчує особу, оригіналом сертифіката та запрошенням, яке повинен заздалегідь роздрукувати зі своєї персональної сторінки, а також із ручками і з насиченою чорною пастою. Запуск учнів до місць проведення тестування відбуватиметься з 10.15 до 10.50. Результати усіх предметів будуть відомі молоді до 25 червня 2019 року. Розмістять їх на інформаційних сторінках учасників тестування. 21 травня починається, останнє ЗНО з хімії буде 13 червня. Тобто в цей період відбудеться, можна буде скласти ЗНО з 11 предметів, але 27 травня це одразу іспанська, французька і німецька в один день. І, як правило, вони так і йдуть – вівторок, четвер. І 13-го вже закінчиться основна сесія, 13 червня, і далі будуть поступати так само. В період через десь тиждень будуть поступати результати. Тобто до 14 червня ми вже очікуємо результати з математики і української мови.